Ви дивитесь «Перший міський». Час підбити підсумки тижня. Україна відзначила День добровольця. Нацбанк представив нові монети, а під Одесою пройшли масштабні навчання ВМС. Тиждень був насиченим, і нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич, вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Згадали воїнів загиблих в АТО та зібрали автомати на швидкість. Одесити відзначили День українського добровольця. Національна поліція запустила проект з протидії булінгу у школах. Що потрібно знати про це явище та як уберегти свою дитину від цькування. Складнощі поховання. В Україні вступили в силу нові правила погребання. Як тепер ховатимуть небіжчиків? Одні з найкращих у світі чи дешева робоча сила, за рахунок чого в Україні швидкими темпами розвивається IT-індустрія. Гаманці українців наповняться дріб'язком. У Національному банку України презентували монети, що замінять в обігу паперові гроші – 1, 2, 5 та 10 гривень. Героям слава! Цього тижня Україна відзначила День добровольця. Військові, активісти та чиновники поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим бійцям АТО на проспекті Шевченка. Після церемонії учасникам бойових дій вручили почесні відзнаки за самовідданість та мужність, а ввечері у міському саду відбулись змагання і святковий концерт. Свято українського добровольця вже другий рік відзначають 14 березня. Саме в цей день, 4 роки тому, було створено перший добровольчий бойовий підрозділ – резервний батальйон Нацгвардії. Яна Туренко далі. Зранку 14 березня містяни, військовослужбовці та чиновники поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО на проспекті Шевченка. Рідні зі сльозами на очах згадують загиблих та діляться спогадами. Що їх відправили в зону АТО, деякі батьки знали, наша родина не знала. Нам 8 серпня 2014 року до нас приїхало до брата на подвір'я, приїхало 8 чоловік із військомата, із районної адміністрації, із селищної ради, прикордонники, і сказали, що він загинув. Оце було, оце така. Двоє суток ми його чекали, поки нам його привезуть. Після урочистої церемонії учасникам бойових дій на сході країни вручили почесні відзнаки та подяки за самовідданість та мужність. Добровольці кажуть, перший рік війни на Донбасі був найважчим. Ані нормальної зброї, ані техніки, навіть з постачанням їжі були проблеми. Але зараз ситуація значно покращилася. Коли почали гинути перші хлопці, вже непосередньо в зоні АТО, для мене... Я понял для себя, что я тоже должен быть там, я не лучше, не хуже. Я такой же украинец, как и те ребята, которые уже там остались. Не было ничего. Вот добрые люди привозили, кто там еще картошки, кто-то кусок сала, кто-то кусок хлеба. Так ребята и держались. Продовжилися урочистості у міському саду. Аби відзначити День добровольця менш формально, сюди прийшли майже 200 містян, серед них і бійці АТО. Не замагайся виконати найнебезпечніше. Люди співають національні пісні, збирають зброю на швидкість та змагаються в навправність в армреслінгу. Ми в першу чергу поставили собі за мету залучення до цього свята пересічних людей, для того, щоб ознайомлювати їх із поняттям добровольчого принципу, згідно якого у важкий для країни час святий обов'язок кожного захищати свою країну, тому що країна – це не влада, це не система, які міняються, а це як рідна мати, яку треба захищати. Євген родом із Криму захищає Україну від окупантів вже 3 роки. Декілька днів тому він повернувся зі сходу, до міського саду прийшов, аби підтримати побратимів. Каже, відзначати цей день потрібно, аби якомога більше українців знали, що відбувається на Донбасі. Щоб знали люди, що до нас йде війна, у нас не АТО, у нас не особливий стан країни, у нас йде війна з Росією. І люди знали, що є у нас такі люди великої нації, що вони пішли добровольно, поклали своє життя та не повернувся. А от Георгій потрапив на схід майже одразу після початку військової агресії. Каже, ті 500 хлопців, які 4 роки тому першими поїхали на Донбас, зробили майже неможливе. У
украинские добровольцы себя проявили как вот такой вот, мне кажется, ну, это мое мнение, мне кажется, как духовный двигатель, потому что когда в Песках, когда в Донецком аэропорту велись тяжелые бои, это все как бы морально утомляло, именно вот на силе духа, как бы это было видно, это все, кто присутствовал на фронте, могут сказать, что мы реально вивозили как бы духом. Та незважаючи на самовіддану службу добровольців на Донбасі, допомогу від держави багато хто із них так і не отримав. Більш того, складно домогтися не тільки грошових виплат, а й статусу учасника бойових дій, кажуть бійці. Ми якби є люди, які дуже незахищені в побуту. Дуже багато проблем хлопців, які в добровольців. Ну, ви, мабуть, знаєте, що не всі мають статус учасника бойових дій. Багато в кого є родини, дуже важкому стані знаходяться. Втім, на негативі організатори заходу у міськсаду вирішили не зосереджуватися, тож на завершення свята влаштували концерт. Яна Туренко, Олексій Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський. Збити з пантелику ворога та захистити катери. Під Одесою пройшли навчання ВМС. Військові моряки відпрацьовували навички з радіоелектронної боротьби, пеленгували частоти супротивника і відтворювали фейкові сигнали. Аби допомогти українським кораблям, довелося задіяти цілий підрозділ. До речі, раніше він базувався в Криму, і після анексії півострова його довелося відтворювати в Одесі майже з нуля. Всі подробиці дивіться у нашому репортажі. Підрозділ з радіоелектронної боротьби рушає на завдання. Попереду група розмінування. Діяти треба обережно, адже вибухівок може бути декілька. Одна під одною. Цього разу обійшлося, можна їхати далі. Ми просто її зняли, вона не спрацювала. Далі ми її забираємо, вивозимо і на безпечну відстань. Ну, є спеціально обладнані місця, там ділянки, полігони. І там просто ці вибухонебезпечні предмети здійснюються шляхом підриву. Все перевіряється, все знімається для того, щоб колона, якщо там шляхи руху висування, щоб колона могла висуватися, не було ніякого підриву. Від радіокерованих фугасів також захищається все. За легендою, в Чорному морі працюють два артилерійських катери. Військові мають захистити їх. Для цього розгортають станції радіоперехоплення. Боєць, да, як ви сказали, він виходить, проводить аналіз роботи, виявляє найбільш активні абоненти та після цього проводить пролонгацію, ну так називаємо тріангуляцію роботи абонента. Буквально одразу є перші результати. Станція пелингу зафіксувала чужу частоту. Це може бути ворог. Товариш капітан, на частоті 3646 виявлено контрольну частоту з новими позивними. Артист вишка. Пелинг 25 градусів. Слухайте. Станція здатна прослуховувати частоти на відстані до 1000 кілометрів. Далі інформацію передають на базу радіоперешкод. Фахівці можуть збити з пантелику кораблі, підводні човни та навіть літаки супротивника. На суходолі є станція, яка спроможна прикривати кораблі від ураження протикорабельними ракетами противника з радіолокаційними головками самонаведення в прибережних районах плавання. При підході до об'єкту ураження запускається радіолокаційний прицел літака. Тобто ця станція не дозволяє пілоту прицілитись і нанести прицільний удар по об'єкту, який прикривається даним підрозділом. Майже все обладнання сучасне, його придбали протягом останніх 2 років. Адже раніше підрозділ радіоелектронної боротьби військово-морських сил базувався у Криму. Та після анексії півострова частина техніки залишилася там. Валерія Наумова, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. Національна поліція впроваджує програму протидії булінгу в українських школах. Запустити проєкт в Одесі та області планують вже найближчим часом.
Термін «булінг» походить з англійської та означає цькування, залякування та здійснення будь-якого іншого фізичного або ж психологічного насильства. Психологи кажуть, якщо вчасно не зупинити знущання над дитиною, вже у дорослому віці їй загрожують депресивні розлади та проблеми з соціалізацією. Як впроваджуватимуть проект з протидії дитячому булінгу та що потрібно знати про це явище, розкаже Марина Барба. Говори, Катерина, говори швидко, правду, бо цілими ногами говори. За останні тижні ці кадри обурили тисячі людей. Історія репетиторки з Біляївського району, яка давала ляпаса та душила своїх учнів, стала відомою лише зараз. Це класичний приклад булінгу. Що ви бачите на ногах? Нормально, правильно? О, давай, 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 виривайся, виривайся. Катя, вставай! Як і це відео та десятки інших, викладених в інтернеті. На відміну від звичайної сутички чи конфлікту, булінг характеризується певною тривалістю та повторюваністю. Головна ознака цього явища – присутність нерівних сил. Завжди є той, хто має більшу владу – кривдник, та той, хто виявився слабшим – жертва. А ще ті, хто спостерігає за цькуванням зі сторони. Ну, по суті, кожен із учасників травлі страждає, навіть той, хто причиняє ці страждання іншим. Причина травлі завжди знаходиться в відносинах дитини, який її осуществляє з окружаючим світом. Чаще всього це результат давлення либо в сім'ї, либо на вулиці, коли дитина довгий час сам є жертвою насилля психологічного, не завжди фізичного. Із проявами булінгу в Україні стикаються 8 із 10 дітей. Такі дані оприлюднили в Українському інституті дослідження екстремізму. Це явище дедалі частіше через активний розвиток інтернету. Тепер цькувати один одного діти можуть не лише у реальному житті, а й у віртуальному. Психологи наголошують, без втручання зі сторони зупинити булінг практично неможливо. У цій справі основну роль вони відводять батькам, які перш за все мають прислухатися до своїх дітей. Ребенок, який систематично підвергається булінгу, виростає во взрослого, яким дуже складно встановлювати соціальні зв'язки, який може страдати депресивними якимись розстройствами, або тривожними. Чим довше не замечен вот этот факт травлі, тим складніше ребенку справитися. Якщо ребенок вже попав в таку ситуацію, соответственно, у него не нашлось сил на то, чтобы самостоятельно эту историю разрулить. Вже незабаром в Україні протидіяти дитячому булінгу будуть поліцейські. Наразі управління ювенальної поліції спільно з Українським інститутом дослідження екстремізму впроваджують проект «Маю право бути собою». Для копів проводитимуть спеціальні тренінги, а також залучатимуть до співпраці самих учнів. Розпочати реалізацію проекту в Одесі та області планують найближчим часом. Один із методів роботи – це буде метод «равний-равний». Розприймається інформація «равний-равному» чуть краще, коли діти слухають свого сверстника, який на доступному, понятному язикі говорить, що от це… Есть вот такой, каким образом, какие пути выхода, если у кого-то из детей возникает такая ситуация, к кому обращаться, каким образом выходить из этой ситуации, кто может помочь. Кожна ситуація індивідуальна, проте психологи зазначають, до боротьби з булінгом у школах потрібно залучати не лише жертву, кривдника та їхніх батьків, а й адміністрацію навчального закладу, вчителів та учнів, які спостерігають за процесом цькування. Бо подолати проблему вдасться лише спільними зусиллями. Марина Барба, Гліб Повчинников. Підсумки тижня. Перший міський. Не поспішайте ховати. З 15 березня в Україні набули чинності поправки до Кримінально-процесуального кодексу. Деякі з них стосуються і правил погребання. В ЗМІ та соцмережах активно обговорюється пункт, що забороняє ховати небіжчиків без дозволу служителів Феміди. Мовляв, через це у моргах та судах відбуватиметься хаос. Чи дійсно це так та як тепер ховатимуть, розібралась Олександра Ченкова. Останній тиждень в українських ЗМІ та соцмережах не вшухають пристрасті навколо нових правил поховання. Громадян обурило, що відтепер ховати небіжчиків можна буде тільки після проведення судово-медичної експертизи, дозвіл на яку надаватиме суд. Такого рішення доведеться чекати щонайменше 3 доби,
До того ж, без постанови Феміди не прийматимуть тіло навіть морги. Деяких робітників похоронних підприємств та простих українців охопила паніка. Людям прийдеться, мало того, що у них горе, скорбь, вони ще повинні займатися тим, щоб ходити по судам і брати у суді розрішення, щоб похоронити чоловіка. Це повний бред, я вважаю. В городській ще місцевості десь як-то можна определитися і договоритися, щоб перевести тіло в морг. І то, це зв'язано з определеними фінансовими труднощами, проблемами, затратами. А в сільській місцевості, де люди взагалі привикли хоронити сугубо на третій день по православ'ю. Проте все насправді не так страшно, кажуть судді. Через нові зміни у КПК просто ускладнюється порядок проведення судово-медичної експертизи, яку раніше робили у разі необхідності. Це відбувалося за постановою слідчого. Але відтепер всі клопотання та дозволи проходитимуть через один суд за місцем реєстрації юридичної особи. Для Одеси це Приморський. Минулого року він розглянув майже 45 тисяч справ. Це стільки ж, скільки решта судів міста та області разом взятих. Тож процес може ускладнитися ще більше. Вот логика данных изменений, например, вообще непонятна. То есть у нас раньше, учитывая то, что мы осуществляем судебный контроль за проведением досудебного следствия, никогда не было никаких нареканий, жалоб на действия следователя. И нагрузка у нас и так колоссальная в условиях кадрового дефицита. Мы и так были перенагружены все предыдущие годы с момента введения в действие нового УПК. Раніше експертиза призначалася у декількох випадках – у разі смерті дитини віком до року, під час отруєння, ураження струмом чи наявності тілесних ушкоджень. Що тепер зміниться, судмедексперти не знають. І як працювати – теж невідомо. Каких-то прямих указань і рекомендацій нам взагалі не дали. Скажімо так, всі учасники процесу, ну, находится в некоторой растерянности. Мы, конечно, не имеем права принимать тело иначе, чем с соответствующей сопроводительной документацией. Автор нововведення нардеп Андрій Лозовий у свою чергу всі інсинуації спростовує. На своїй сторінці у Фейсбуці народний обранець наголосив, його правки стосуються лише засуджених, які відбувають покарання в тюрмах та обвинувачених в СІЗО, а до решти відношення він не має. Тепер усі можуть переконатися у безпідставності звинувачень на мою адресу. Мовляв, тепер будуть нові правила поховання. До чого ж цинічно і мерзотно поводять себе ті, хто поширював таку брехню, яка реально налякала багатьох людей. Загалом з 15 березня в силу вступили близько 20 правок до Кримінально-процесуального кодексу. Вони стосуються і строку досудового розслідування, проведення психіатричної експертизи, обшуку житла тощо. У Верховній Раді намагалися скасувати так звані зміни Лозового, але голосування провалили. Олександра Ченкова, Олексій Барановський, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський. Одні з найкращих у світі чи дешева робоча сила? Чиновники та деякі експерти часто називають IT-сферу головною надією української економіки. Та от самі IT-шники кажуть, для розвитку галузі влада нічого не робить, а деякі стартапи перебираються з України до США та Європи. Попри це, за прогнозами, вже цього року приріст у галузі має скласти 20% або майже 5 мільярдів доларів. За рахунок чого в Україні швидкими темпами розвивається IT-індустрія, розібрались наші столичні кореспонденти. IT-галузь вже не перший рік претендує на роль флагмана української економіки. У 2017-му обсяг іноземних інвестицій в інформаційні технології країни склав 265 мільйонів доларів, що втричі більше, ніж роком до цього. Галузь посідає третє місце за рівнем нашого експорту. І якщо з часом темпи зростання залишатимуться високими, ринок IT-послуг зможе поборотися за друге місце з металургією. Ожидается, что к 2025 году будет заплачено около 46 миллиардов гривен налогов. Объем рынка IT-услуг составит где-то 84 миллиарда, а доля ВВП будет 4,65%. Если мы говорим еще также о людях, например, то сейчас в Украине работает около 116 тысяч сотрудников. Как ожидают большинство экспертов, к 2025 году будет 242 тысячи.
До рейтингу 100 найкращих постачальників послуг аутсорсингу торік потрапили 13 українських компаній. На тлі такої динаміки іноземні корпорації почали активніше інвестувати та відкривати свої компанії в Україні. Зацікавленість з боку іноземців пояснюється ідеальним співвідношенням ціни та якості на вітчизняному IT-ринку. Вам без зайвої скромності можу сказати, що в Україні дуже багато талановитих інженерів. В принципі, ті проекти, які ми робимо для наших клієнтів, ще раз доказую, що все ж таки дійсно Україна багата технологічними талантами, і це створює дуже великий такий попит як на наш ресурс, і це створює велике благо для нашої країни. Марина Нікітчук працює менеджером в одеському офісі міжнародної IT-компанії, найцінніші клієнти якої знаходяться у США, Великій Британії та Німеччині. Каже, у штаті близько 250 чоловік віком від 18 до 60 років та різного фаху – від економістів до філологів. Усі перевчилися і тепер успішно надають послуги найпрогресивнішим замовникам, навіть із Силіконової долини. Иметь профессиональное образование не обязательно для того, чтобы стать разработчиком. Благодаря тому, что у нас очень активно развиваются образовательные программы отдельно и существуют IT-школы отдельно, у нас талантливые инженеры приходят оттуда, их берут в качестве и практикантов, обучают на месте. Втім, не лише українські аутсорсингові компанії, яких 70% у IT ці галузі відомі на весь світ. Торік українські стартапи отримали майже 90 мільйонів доларів. Іноземців цікавлять вітчизняні розробки фінтех-рішень із платіжними системами, блокчейн, агротехнічні із дронами та автотеплицями, розумні будинки та штучний інтелект. Разом з цим експерти відзначають, що більшість успішних стартапів залишають Україну. Їх реєстрація зазвичай відбувається у США та Європі. Сучасне технічне оснащення, гранти, державні пільги та правовий захист – це те, що можна отримати лише за межами рідної країни. По-перше, налогова оптимізація. Большинство компаній із України зареєстровані, к сожалению, наверное, в Соединенных Штатах Америки, в Делавері. Також сложности с заводом инвестиций в Украину, если же они поднимают капитал у венчурных фондов зарубежных. У нас очень сильные инженерные разработки, да, у нас можно говорить о том, что большое количество идей, да, как бы есть компании, которые что-то стараются делать, и с технической точки зрения у них это хорошо получается, но тем не менее не хватает вот таких навыков, как качественное управление компанией, маркетинг. Незважаючи на те, що за кілька років Україну в пошуках кращого життя залишило близько 10 тисяч програмістів, експерти позитивно оцінюють майбутнє вітчизняної IT-індустрії. В планах у багатьох компаній подвоїти обсяг послуг, що надаються, і перейти від аутсорсингу до розробки і виробництва продуктів під ключ та готових рішень для виконання бізнес-завдань. Втім, усе це, звичайно, кажуть співробітники сфери IT, можливо лише за умови, якщо держава не буде втручатися у роботу і сприятиме поліпшенню бізнес-клімату в Україні. Вадим Шпаченко, Анастасія Бойченко та Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Національний банк України презентував нові монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. Вони мають поступово замінити купюри такого ж номіналу, тож емісія цих банкнот припиниться. Металеві 1 та 2 гривні з'являться в обігу вже з 27 квітня, 5 та 10 гривень – з наступного року. Також Нацбанк перестає карбувати копійки – 1, 2, 5 та 25. За задумом, всі ці зміни допоможуть зменшити кількість монет в обігу та зекономити бюджету купу грошей. Втім, безліч економістів, дизайнерів та активістів вже розкритикували реформу. Чому, знає Наталя Усатенко. Цього тижня Нацбанк презентував нові монети, які згодом повністю замінять паперові гроші. 1 та 2 гривні з'являться в обігу вже 27 квітня, 5 та 10 – трохи пізніше. Заміна банкнот низьких номіналів на монети наблизить нас до Європейського Союзу, де існують монети номіналом 1 і 2 євро. Таку практику свого часу успішно здійснили країни, наші сусіди, наприклад, Угорщина, Чехія, а також країни Данія, Канада, Великобританія, Австралія.
Все відбуватиметься поступово, тож українці не відчують незручностей, кажуть у Нацбанку. Кожного року в Україні з обігу вилучають близько 800 мільйонів банкнот усіх номіналів. 40% з них – купюри не дорожче 10 гривень. Після введення в обіг цих монет українці зможуть розраховуватися одночасно і новими монетами, і банкнотами. Банкноти не потрібно спеціально обмінювати на монети, вони залишаються законним засобом, платіжним засобом, і вилучатимуться з обігу по мірі їх зношення та поступово будуть повністю замінені на монети. Паперові п'ятірки та десятки на монети замінять до 2020 року. Причин переходу на металеві гроші – декілька. Основні – це розвиток сфери безготівкового розрахунку та значна економія державних коштів. У Нацбанку розповідають, завдяки заміні звичних грошей на металеві, держава заощадить на перевипуску банкнот близько 1 мільярда гривень, адже термін експлуатації паперу значно менший. Ось, наприклад, цю гривню надрукували у 2014-му, і вона вже майже зносилася. А цю відчеканили у далекому 2004-му, тобто на 10 років раніше, і вона й досі у нормальному стані. Також у Нацбанку кажуть, непридатні для обігу монети легко можна переплавити у нові та знову використовувати. Та ідею відмови від паперових грошей малих номіналів вже розкритикували безліч українців. По-перше, носити купу дріб'язку не так вже й зручно. По-друге, на думку економістів, вводити монети можна лише за умови, що у найближчому майбутньому наша валюта буде стабільною. І третя умова – наявність культури використання. Необходимо, чтобы была культура использования монет и чтобы экономика была тоже заточена под монеты. Например, американские четвертаки, да, они уже очень и очень давно используются в строго определенных областях. Четвертаком рассчитываешься, когда выплачиваешь деньги в прачечной. Да? Четвертаком рассчитываешься, когда покупаешь кофе. Четвертаком рассчитываешься, когда покупаешь что-то в автоматах. То есть там есть четкое понимание, куда монеты пойдут. Металева гривня з'явилася в обігу більше 10 років тому, однак великої популярності вона так і не набула. Втім, критики зазнала не тільки функціональна складова, але й естетична. Дизайнери називають нові металеві гроші занадто простими та нецікавими. Либо к монетам нужно относиться по классическому тренду, как к произведению искусства, тогда у меня претензии к изображениям и, собственно говоря, к композиционным моментам, к самому рельефу, ко всем вот вещам. Либо как к элементу тиражного производства, да, но здесь, конечно же, тогда становится вопрос, они должны быть более дизайнерские с точки зрения функционала и с точки зрения как бы современных эстетических трендов. В ідеалі зображення на монетах мали б відповідати вимогам сучасної епохи або ж розповідати про історію, кажуть фахівці. Також можна було б поекспериментувати із формою, розміром та навіть кольорами чи вагою, аби кожну монету можливо було б відрізнити ще й на дотик. Наталія Осатенко, Дмитро Боровецький, підсумки тижня, Перший міський. Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин, миру та спокою вам. Побачимось вже незабаром на Першому міському.